Театр – це гра, а гра важлива для гармонійного розвитку дитини. Як навчитися грати на сцені та бути у житті самим собою, розкаже сьогодні мамина школа. Отож, залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні пропонуємо пізнати театр не тільки з місця у глядацькій залі, а й помандрувати за лаштунки у компанії учасників-акторів, які ще тільки вчаться, та їхнього наставника, актора Максима Поповича. А ще почуєте, як навчити дитину розуміти тонкощі театрального мистецтва та складати власну думку про кожну виставу. Діти дуже органічні. Є органічні – це хто? Тварини і діти. Дітей важко обманути. Вони сприймають так, як бачать. Ставати для них авторитетом, в принципі, це не мета. Я вважаю, що це взагалі неправильно, коли сильний кулак висить над головою, от я, Ні, так не повинно бути. Якщо хтось побачив тобі якісь плюси і захоче потягнутися до тебе, щоб бути схожим в чомусь, це добре, але заставляти робити це спеціально, чи там лишній раз говорити про те, то я от такий, от дивіться, як я, ні. Я хочу, щоб діти були такими, якими вони є. Розумієте? Це життя і, в принципі, сцена – це теж життя. Зазвичай, дуже часто перебільшено все. Воно може бути, але правда життя повинна бути, тому що люди йдуть за чим? Люди йдуть побачити життя трошечки збоку. І діалог з глядачем повинен бути постійно. Тобто діалог з глядачем мистецтва як такому. Можна просто намалювати картину, але який в тому сенс? Якщо воно не викликає ніяких запитань, можна просто поставити виставу. Ну, вистава. Ну, подивився, посміявся. А в принципі, як результат. А що, задавати якісь питання? Тобто, ну, це важливо, актуальність повинна бути. Усі діти талановиті, вони вільні та відкриті новому. Саме в дитинстві людині легко навчитися не боятися глядачів, виступати перед великою аудиторією, розкрити свій потенціал. Тому акторська майстерність для дітей – це частина загального розвитку. Скажи нам, будь ласка, коли вперше познайомилась із акторською майстерністю? Десь, може, 2-3 місяці назад, коли нас класна керівничка сказала, що якщо ми хочемо відмовитися від танців, щоб ми займалися театральним мистецтвом, ми спогодились. Ну, мені подобається займатися театром. Я навіть спочатку передумала, я хотіла бути лікарем, це була моя мрія все життя, але потім я почала вже задумуватись про театральне мистецтво, але все-таки вирішила, що краще це вже буде хай хобі. Коли ти виступаєш, то просто треба забути, що тебе хтось дивиться, що тебе хтось слухає. Ти собі просто робиш те, що ти хочеш, говориш свої слова, які ти вивчив, або просто навіть забуваєш про сценарій і розказуєш так, як ти собі відчуваєш, як ти уявляєш собі це. Я вважаю, що театральне мистецтво – це спосіб відкрити себе з іншої сторони, показати свої можливості не тільки в навчанні, в якихось своїх гуртках, але ще і спробувати себе в професії актора. І ми недавно показували виставу з уривків п'єс Шекспіра, і всі, хто прийшов на цю виставу, були дуже задоволені. Тобто професія актора завжди приносить людям щастя. Ким мрієш стати? Я ще досі не визначився, але маю намір, можливо, навчатися на кінорежисера. Це справді мене дуже захоплює і завжди люблю дивитися цікаві фільми, які мають зміст і які справді цікаво дивитися. Ці заняття допоможуть тобі здобути цю професію кінорежисера? Я думаю, що звісно так, бо без цього і не обійтися. Треба, якщо ти будеш кінорежисером, треба знати, що потрібно для актора, як він має зіграти цю роль і його поведінку. Хтось побачить себе актором і продовжить рухатися в цьому напрямку, коли виросте, хтось буде використовувати отримані навички в іншій професії та просто у повсякденному житті. Зрештою, весь світ – це театр.
Ось перше заняття нас вчили того, що ми не маємо стидати, соромити своїх однокласників і маємо поводити серед них так, як ми є насправді. І нас навчили те, що ніколи не бійтесь сміятися з себе. І це якось дало більше, вільніше поводити себе у суспільстві, тим більше серед своїх однокласників. Ми проводимо з нашими однокласниками більше свого часу, ніж навіть з батьками, оскільки ми більшу частину свого життя проводимо в школі. І це також дало мені більше такого впевненості собі в класі. У мене є старша сестра, вона вже є випускниця. Вона також займалася театральним мистецтвом у того ж самого викладача. І вона поставила досить багато постанов. І можна сказати, вона мене надихнула на це, оскільки коли вона лише почала займатися, була молодша. Я була часто на їхніх виставах, і вона мені розповідала про всі, можна сказати, деталі. І потім це мене надихнуло, і я також вирішила цим займатися. Наш колектив сильно зблизився. Тепер ми вже не відчуваємо себе чужими людьми. Також з'явилося почуття відповідальності. Тепер у нас трохи менше вільного часу, і ми можемо правильніше його розподіляти. Вважаю, що акторська майстерність часто може допомогти у майбутньому. Завжди можна блефувати. Блефувати? Так. І зімпровізувати в будь-який момент. Це важливо. Так. Яку б ти хотів роль у своєму житті зіграти? З хорошим кінцем. Нині гуртки театрального мистецтва не надто поширені у нашому місті. Та все ж вони є. Тут переконані, справжні таланти починають формуватися ще у дитинстві. І, можливо, сьогодні ви, батьки, уважніше приглянетесь до вмінь ваших дітей. Коли ти розмовляєш зі своєю дитиною, теж наша колега актриса, дружина підказала, стань на коліна, стань з ним на один рівень. І я думаю, що основним, напевно, для тих, хто займається із дітьми, напевно, треба ставати з ними на один рівень. В міру свого багажу і досвіду ти можеш допомагати, що стосується конкретно певної роботи, тренінгу, постановок. Але коли йде живе спілкування, треба трошечки все-таки тримати себе в форматі віковому, старатись зрозуміти, проаналізувати, підтримати, поставити себе на місце тієї дитини, тому що це важливо чути. Усі діти актори. Я думаю, що коли перше, діти перестають боятися бути смішними, це от в мене є таке правило, ми починаємо заняття, ми говоримо, ми не боїмося бути смішними. В тому числі я скажу про себе, коли я вчився, там, буду говорити, там, як мене там називав педагог, воно обіжало, спочатку ображало, перепрошую, а потім я зрозумів, що він це робив не для того, щоб мене там лишній раз принизити, а для того, щоб це все виправлялося, і зараз я там можу сказати, що я вдячний там за певні якісь моменти. Так само сказати, чи всі діти актори? Безумовно, що не всі. І навіть я навіть не знаю, чи всі люди, які працюють професійно в театрі, в кіно, чи вони всі актори. Є випадок, є шанс, є якісь знакові ролі, напевно. Є такий момент, коли ти відчуваєш сам, що ти отримав, не знаю, знаєте, так, вжився в роль, я цієї фрази дуже не люблю. І не люблю дуже фрази «зіграв». Він так класно зіграв. Скажімо так, коли ти прожив, буває таке, це тоді дуже добре. І я думаю, що в кожного є шанс, бодай одну, якусь роль, чи якийсь такий момент, навіть епізод, але коли ти проживеш, ти отримуєш неймовірне задоволення. І тут ти вже сам собі задаєш питання, чи я актор, чи не актор. Я думаю, що було б хотілося б, звичайно, щоб всі сім це в житті знадобилось потім. Чемпіонка України по віндсерфінгу Юлія Комендат не зупиняється на досягнутому. Окрім перемог, мріє стати архітектором. Проте акторська майстерність у її житті не на останньому місці. Мені здається, що для кожного є щось певне особливе у своєму житті. Мені здається, що саме театр та гра, яку ми виконуємо, є дуже важливою для нас. І вона дає нам певний розвиток. І все, що ми робимо на користь собі та на користь іншим. Мені здається, що це справді цікаво. І мені це подобається, я це люблю. Я чемпіонка України по віндсерфінгу. Я дуже люблю спорт, багато ним займаюся. І я впевнена, що це мені колись допоможе. І це моє хороше майбутнє. Що дають заняття такому молодому, хорошому, доброму поколінню, як ви?
Мені здається, що це нам дає можливість більше говорити, більше знати, що робити, вміти викрутитись в певній ситуації, не переживати ніколи та бути самими собою. Мені здається, навіть якщо занижена самооцінка, комплекси, все це можна виправити, і значно краще буде ситуація, коли ти будеш перед всіма відкриватися не тільки тим, як ти виглядаєш, а ще й своєю душею. Це додає впевненості. У майбутньому ти вже вирішила, яку стежку обереш, ким будеш? Ну, я дуже хочу стати архітектором, проте зараз точні науки мені не дуже даються, я більше до гуманітарію, я мовник, мови даються легше, проте архітектор мрія з дитинства і думаю, що я буду робити все для того. Справжній театр, а шкільний театр саме таким і є, справа, що вимагає дуже глибокої особистісної участі. Та варто бути готовим до труднощів, вважає Настя Шкільна. Дівчина обожнює книжки та за ними не ховається. Я стала більш комунікабельна і набагато вільніше себе почуваю з людьми, тому що раніше була скромна і ховалася за своїми книжками. І це дуже допомагає знаходити нових друзів, хороших людей і якось знайомитися з ними і виражати себе в суспільстві. П'єса твоєї мрії. Я хотіла б, напевно, повністю поставити Ромео і Джульєтту, тому що мені дуже подобається зміст цього твору, і ті глибокі почуття, що були між цими двома людьми, вони мене надихають. Аліна Когут мріє стати акторкою. Своє перше заняття пам'ятає, як сьогодні. Дівчина тендітна, весела і життєрадісна. І страхом перед сценою бореться по-своєму. Моє перше заняття, може, було півроку тому. Мені дуже сподобалося, адже ми тоді не ставили ніякої п'єси. Ми лише вивчали, так сказати, ази акторського мистецтва. Ми вчилися, якби це сказати правильно, ми імітували, якби, що ми спиралися на дзеркало. Ми вчилися тримати рівновагу, тобто все, що не відносилося до постановки і п'єс. Завжди вдається знаходити час на заняття з акторською майстерністю? Ні, тому що все-таки я людина, яка любить кудись піти і ще така доволі хвороблива. І коли я приходжу на акторське мистецтво, я стараюся якнайбільше чого дізнатися. Алінко, а розкажи, що тобі дають заняття з акторської майстерності? Що ти зрозуміла, можливо, для себе? Я думаю, напевно, самовпевненість і самокритичність. Самовпевненість, вона завжди потрібна, тому що якщо ти вийдеш на сцену і будеш просто нервуватися і «Ой, я нічого не можу, я нічого не знаю», то сцена в тебе просто не виходить. А самокритичність, ти все-таки маєш розуміти, що не все в тебе ідеально і тебе хоч можуть 100 раз переправити тренер або режисер, але ти маєш зробити так, щоб не тільки для інших це було ідеально, але й для тебе. Як вдається переборювати свої хвилювання, свій страх перед сценою? Бачу, що він є. Я навіть не знаю. Я просто виходжу і розказую те, що я маю. Тому що якщо я просто буду думати про цей страх, то він завжди буде накоплюватися в мені. І чим ближче до мого виходу, тим страшніше. І потім, якщо ти вийдеш з таким страшним лицем, то не всі зрозуміють, що це буде за сцена. Відомі філософи Древньої Греції писали про позитивний вплив засобів мистецтва на духовні та фізичні сили людини. Театральне мистецтво допомагає розкрити у всій красі будь-які починання. Кожна дитина має якусь свою, візьмемо так в лапках, як і кожна людина, життєву драму, так? Кожен має своє певне бачення на ті чи інші речі. І всі діти, вони, в принципі, є особистостями, як і кожна людина. З думкою кожного треба рахуватися, її треба вислухати. Питання в тому, якщо вона вірна-невірна, направити, підказати. Це теж дуже важливо. Хтось сприймає як образу, хтось взагалі не сприймає це. До кожного треба мати індивідуальний підхід. Але є один важливий момент. В даному випадку театр – це мистецтво ансамблеве, тобто колективне. І основне завдання педагога, як такого, чи педагога, чи людина, яка об'єднує будь-який колектив, дає відповідальність, зробити так, щоб чи їх 15, чи 16, чи 72, чи 100, що вони були як один організм. За це, в принципі, і боремося. Я думаю, що якісь успіхи, коли ти бачиш, навіть в тому, як вони діти
після там якихось репетицій з часом починають між собою більше спілкуватися. Я ж то бачу зі сторони все, як воно відбувається на початку, як потім, коли з'являється якась довіра, коли хтось навпаки більше собі дозволяв там, а тепер він от бачить, що треба тримати себе трошечки в руках. Такі моменти присутні. Аліна, майбутній дизайнер, уже створила 4 колекції одягу у сучасному стилі. Але рішення майбутньої професії не остаточне. Алінко, розкажи мені свої враження про заняття акторського. Ну, мені дуже подобається, тому що ми відкриваємо себе. Коли я прийшла тільки на акторську, то ну, я була закритою, я боялася спілкуватися з людьми, в мене були комплекси. Після цього я стала більш відкритою, я не боюся себе показувати. Ну, колектив у мене дуже веселий, ми майже все заняття сміємось. Самий, ну, у нас вчитель Максим, він дуже позитивна людина, завжди шуткує з нами. Ну, заняття у нас ніколи не приходить сумно. 8 місяців назад, коли тільки почали, як ти якось зауважила, змінились діти? Дуже змінились. На початку у нас не був дружній клас, ми, ну, був дружній, але не наскільки. Ми боялися одному щось сказати, спілкуватися. Зараз ми можемо один з одного пошуткувати, щось сказати, всі, ну, всі посміються, ніхто не обійдеться. Учасників шкільного гуртка театрального мистецтва захоплень дуже багато. Проте діти переконані, акторська майстерність допомагає вдосконалюватись. Я почала займатися ще з маличку, коли мама помітила, що я красиво малюю, вона мене віддала ось тут недалеко Язоринка. Я там навчалася десь рік і згодом перейшла в студію Пікассо, в якій навчаюся до сьогодні. Мені дуже подобається малювати. Зараз у тебе нове заняття. Так, зараз я займаюся театральним мистецтвом, але також я поєдную це із малюванням. І я думаю, що в майбутньому театральне мистецтво мені багато в чому допоможе. Адже спочатку я хотіла стати лікарем, але зараз я роздумую над іншою професією. Також я думаю, що це може стати моєю другорядною професією. Що навчила? Чого навчилася вже? Я навчилася контролювати свої почуття на сцені, я навчилася сміятися, навіть плакати можу. Також я вмію показувати свої почуття, і я думаю, що цей твір, який ми недавно поставили, я зіграла нормально. Після першого заняття я вийшла і, ну, побачила світ з інакшого боку. Тобто театральне мистецтво, воно збагачує твій внутрішній світ, воно робить світ більш красивішим, людей добрішими, і в тебе збагачить твоя уява. Це допомагає тобі в майбутньому розвиватися. На твою думку, потрібно володіти ще якимось іншим? Потрібно вміти показати себе перед людьми, потрібно бути собою на сцені, не думати, що там сидять глядачі, на тебе дивляться, не бути таким зомбі просто, а потрібно показати себе з хорошої сторони, така, яка ти є людина. Вести себе так, як то пояснити, самим собою. Звісно, от бути, а легко бути самим собою поза сценою? Ну, не дуже, тому що часто люди, не знаючи тебе, можуть тебе пригнітити, вони цього можуть не розуміти, можуть сказати якесь слово, яке може тебе ранити в саме серце. Тобто люди хай часто задумуються про те, що вони говорять. Театральне мистецтво допомагає виправити цю справу? Так, допомагає, ти стаєш більш впевненішою на людях, можеш краще висловити свою думку. Важливим підсумком навчання гуртківців стала постановка уривків із п'єс Вільяма Шекспіра. Діти виконували ролі англійською та українською мовами. Готувались довго, але результат перевершив усі сподівання. Дайте руки, підходьте ближче. Займайте найзручніші місця. Зараз ми з такою ж гостинністю привітаємо тут акторів. Найкращих у світі акторів. Аліша!
лірично, комічно, історично, пасторально, орально і нелічні. Крива скоїлась подія. Коханців двоє, щирих запальних. Tell me, which one of you loves me most? So that I can give my largest gift to the one deserves it most. Sir, I love you more than words can say. У мене була роль музи. Це невелика роль, але проте дуже важлива, так як це була перехідна роль від Ромео та Джульєтти до короля Лір. Пам'ятаєш кілька рядків слів? Так. Last more mischance, on plots and errors happen. We know what we are, but we know not what we may be. Я грав роль короля Ліра. І ми саме грали сцену, де король свариться з своєю наймолодшою дочкою Корделією. Вдалось тобі в повній мірі увійти в цю роль? Ну, я старався показати себе справжнім королем, владним, показати, що я маю владу над своїми дочками і над своїм королівством. Я старався зробити все як найкраще, але я думаю, що можна було ще краще. Пам'ятаєш уривок? Так, ми грали цей уривок на англійській мові, і я найбільше полюбив уривок, коли я проганяю свою наймолодшу дочку в свого замку. Які емоції тоді тебе переповнювали? Ну, коли вистава починалася, я був дуже схвильований. Я свої слова добре знав, але все одно якийсь страх наповнив мене. Але коли я вийшов на сцену, я вирішив зіграти так, щоб це всім сподобалося. Я думаю, я це зробив. Я грала роль відьми. Мені вона дуже сподобалась, я нею, ну, як вся прочувствувалась нею. Мені подобалось робити рухи, який нам став наш хореограф. Мені дуже подобається ця роль, я якось як сама нею, це відьма є. Ну, в мене була не сама головна роль, але також вислава в цій виставі. Я грала романтичну дівчину, яка розказувала про двох закоханих, ну, Ромео і Джульєту. Схожа твоя роль на тебе у житті? Ну, я думаю, що так. Я теж по натурі романтична людина. Я була середньою сестрою короля Ліра, дочкою. Спочатку у мене багато чого не виходило, але згодом я ввійшла в свою роль і зіграла її досить добре. Як вдалося подолати страх перед сценою, якщо він був, звичайно? Він в мене був, тому що я боялася очей, але мені сказали, дивися в одну точку, а не на людей, і так я його подолала. Я грав друга Ромео, Бенволіо. True, I talk of dreams that are the children of an idle brain, begot of nothing but vain fantasy. Ці твори дуже наповнені сенсом, і для того, щоб зіграти роль правильно, треба розуміти те, що сам автор вкладав в ці слова, в ці діалоги. Але для першого разу це було трохи складно, проте з задоволенням завжди можна щось зробити нове для себе. Щоб навчитись акторського мистецтва, не потрібно великої театральної сцени і довгих репетицій. Потрібно лише трохи любові до себе і трохи старанності для того, щоб навчитися прекрасно володіти словом, тілом і настроєм.